Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя Йому! Славний ранок! Славне утро! Співали наші браття. Я хочу сказати, славний сьогоднішній день, тому що на цьому місці славиться Господь. Хвала Йому! Ми Йому віддаємо славу, тому що Він воскрес. Але знаєте, який найбільший доказ, що Він воскрес, що Він живий? Знаєте, скаже той, хто сьогодні зранку з ним розмовляв. Амінь? І це безперечне свідчення. Він живий. Я так думаю, не раз, брати і сестри, щасливими є люди в тому, що ми говоримо Господу, а Бог нам говорить. Каже Бог, я вечерю сотворю в нього. Сьогодні багато людей релігійних, вони не знають, що таке голос Божий. Вони все життя говорять, але не чують Божого голосу. Ми будемо дорожити тим, цінити і дякувати нашому Господу. Ділюсь коротко Божим словом. Два місця читаю. Євангелія Луки, 15 розділ. Читаю дуже знайомі нам слова. Син сказав йому: «Батько, я зрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть кращу одежу і одіньте його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, і заколіть, станем їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, і стали веселитися». Слава Богу! Книга пророка Малахії, два останніх вірші старого заповіту. «Ось я пошлю до вас Ілію пророка, перед тим, як настане день Господній великий і страшний. І він наверне серця батьків до дітей, і серця дітей до батьків їх, щоб я, прийшовши, не вразив землі прокляттям». Я прочитав знайомі місця, і вже сьогодні ми чули немало про те, що ми повинні читати Боже Слово. Читати Біблію – це дуже важливо. Це є світильник для нашої ноги. Це є хліб для нашої душі. І щаслива є та людина, яка звертається в закон досконалий, в закон свободи. Так написано є про святе письмо. Брати і сестри, сьогодні Бог дав нам особливе служіння. Я не раз люблю повторяти про те. Можливо, ще попереду будуть служіння, як Бог дозволить. І були раніше. Але сьогодні в такому складі саме нас зібрав Господь, і такого зібрання більше не повториться. Хтось приїде, хтось відійде, хтось народиться, а хтось вічність відійде. Але сьогодні саме в такому складі зібрав нас Господь і говорить до серця нашого. Алілуя Йому! Можливо, ти вагався в серці своїм, чи їхати, чи ні, тому що погода не зовсім така. Браття співали, світлоє небо. Сьогодні дивимося, хмари пливуть по небі, правда? Але свого часу маленька дівчинка єврейка, тоді, коли стравчували євреїв, вона сказала: «Я вірю в сонце навіть тоді, коли воно за хмарами. Я вірю в любов тоді, коли я її не відчуваю навіть. Я вірю в Бога навіть тоді, коли Він мовчить». Слава Богу, брати і сестри! Це віра говорить, яка захована в серці людини. Хай прославиться ім'я Ісуса Христа. Сьогодні Церква Христова стверджує, що сила воскресіння, вона продовжує діяти далі. Амінь, брати і сестри! Це не колишній факт чи подія, але сьогодні вона діє. Вона воскрешає нових людей для нового життя. Скільки сьогодні свідоць, скільки сьогодні людей свідкують про те, що Бог зробив, а скільки тисяч Господь на цьому місці вже врятував від загибелі. Давайте скажемо алілуя Йому. Він достойний слави. Нема більшого свідчення, нема більшого чуда, коли Бог міняє серце людини. Як говорить Боже Слово, візьму це серце камінне і дам їм серце плотяне. Я читав ще два місця Божого Слова, брати і сестри. Хотів би сьогодні також проповідувати про силу воскресіння. Я хотів би говорити про дію її, яка сьогодні звершується і в наші дні. Два місця я прочитав. І перше місце, де син сказав: «Батько, зрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. Але прийми мене в число твоїх наймитів». А батько відповідає, що відповідає батьківське серце? «Кращу одежу, взуття дайте, приведіть оце відкормлене теля, будемо веселитися. Тому що мій син був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. І прийшла велика радість в цьому домі. Алілуя Богу нашому». Я сьогодні хотів би говорити про те, як важливо, щоб сьогодні сила воскресіння діяла в тому напрямку, щоб навернути або привернути серця батьків до дітей.
і серця дітей до батьків їхніх. Це дуже важливо, каже Бог через Малахію, щоб я, прийшовши, не вразив землі прокляттям. Сьогодні багато про це говориться. Шануй твого батька і матір, щоб було добре тобі, щоб був ти довголітній на землі. Ви знаєте, чомусь така подія мені згадалася, вже давня подія або розповідь про одного батька старенького, який жив своїми дітьми, які вже були одружені. І ви знаєте, свого часу вони приходять до такого рішення, що треба нашого батька завести в дім престарілих. Там дуже гарні умови, ми не маємо часу з ним проводити бесіди, він скучає, а від того і хворіє. А там такі люди, як і він, напевно завеземо туди, там гарно дбають про людей, їжа відповідна. І ви знаєте, вони сказали батькові, збирайся, пояснили йому, і він збирається. І коли вже приїхали туди, пішли діти оформляти документи, він там сів на одному пеньочку, там, який був недалечко від цього будинку, і сидить, плаче. Син оформляє документи, прийшов, каже, тату, чого ти плачеш? Та тебе побачив, як там гарно, чисто, які там гарні умови, там тобі буде дуже добре. А він каже, сину мій, я не по тій причині плачу, що мені тут буде недобре. Але я плачу, тому що декілька десятків років назад на цьому самому місці плакав мій батько, якого я привіз сюди. Дорогі діти, дорога молодь, підростаюче покоління, Боже Слово говорить, шануй твого батька і матір, і буде добре тобі. І будеш довголітній на землі. Хай поможе в цьому Господь. Не робіть помилок. Не робіть невиправних помилок. Хай сьогодні серця ваші навертаються. В цьому є благо. І в цьому є велике благословіння. Хай поможе вічний Бог. Але є друга сторона. Він наверне серця батьків до їхніх дітей. Можна сказати, ну а хіба вони не привернуті? Ну якби було написано, що він наверне серця ворогів один до одного, тоді нам зрозуміло, правда? Що наверне серця сусідів, які вже, можливо, десятками років не є в мирі, а обминають один одного. Ми б тоді зрозуміли, але раптом Бог каже, він, Іоанн Хреститель, який прийде в силі і дусі Ілії, він наверне серця батьківські до дітей і серця дітей до їхніх батьків. А якщо ні, прокляття прийде на цю землю. Чуєте? Чому сьогодні немає благословіння в домах? Чому сьогодні немає в сім'ях і в родинах устройства Божого? Серця не разом, під нею покрівлею живуть чужі люди, які не розуміють один одного, і в цьому немає благословіння, там немає Божої присутності, і не може Бог діяти, не може благословляти. Такі люди працюють для дирявого гаманця, роблять і немає ніякого успіху. Серця не разом, там ворожнеча, там поділ, там непорозуміння, і ви знаєте, лукавий там робить роботу свою. Чому серця батьків не привернуті до своїх дітей? Одна із причин. Такі діти, можливо, ще не сприйняті батьками від їхнього народження, а можливо, ще й від утроби матері. Такі діти не сприйняті, і вони вже народжуються зраною, їх відкинули, їх не сприйняли. А нащо лишній клопіт, а нащо лишні турботи? І ви знаєте, росте дитина, а в душі там рана, ятриця. Вона відчуває себе лишньою, вона себе відчуває несприйнятою в своєму домі і в своїй сім'ї. І такі діти ростуть, і проблема в них росте. Ще одна проблема, яка приходить від неправильного виховання дітей. Скільки сьогодні батьківських помилок, ви знаєте, скільки сьогодні проблем через те, що неправильне виховання. Я чув не так давно, покликали дирекція школи одного батька до школи, тому що прийшов син вчитися, дивляться, а він весь синій. Шия синя, весь цей в синцях. І кажуть працівники школи, там психологи, до батька, що ж то таке? А він каже, як то я виховую сина? Мене били, мене мій батько бив, і я свого сина б'ю. І ви знаєте, з ним працювали, говорили йому про ці речі важливі. Ось, і я хочу сказати, це є велика проблема. Виховання дітей. Я часто люблю це говорити, коли ми маємо молитву за дітей, за благословіння діточок. Що виховання дітей включає чотири таких важливих моменти. Перше – це благословіння дітей. Батьки, як важливо благословляти своїх дітей. І то кожного дня. Амінь? Бажати їм благословіння Божого. Це молитва благословіння. Друге, це особистий приклад. Скільки б ти не говорив синові чи дочці, не роби того чи іншого, якщо ти сам це робиш і діти бачать.
Вони добре запам'ятовують, вони добре бачать. Нічого не буде. Друге – особистий приклад. Третє – це вже настанова. Розказати, можливо, сина на коліна посадити, коли ще маленький син. І розказати про дороги Господні, про милості Божі, мати спілкування з дітьми. А то часто не вистачає часу. Син прибіг до батька: «Батько, я хочу з тобою поговорити, сину, я не маю часу. Я не можу, в мене робота, в мене поїздка, в мене колись іншим разом, я не маю часу». Пройшов декілька днів, знову син прийшов до батька: «Я не маю часу». Виріс син. А потім прийшов батько до нього і каже: «Сину, ідемо в зібрання». А він каже: «Тату, я не маю часу. Мене компанія жде». І це є проблема. Від неправильного виховання відвертаються серця. Я хочу сказати, дорогі батьки, всі присутні, що для того, щоб дітей придбати для Господа, найперше їх потрібно придбати для себе, як своїх дітей. Амінь? Як своїх дітей, щоб серця були разом. Запам'ятаємо, що людина троєдина, як і Бог троєдиний. Бог Отець, Син і Дух Святий. Дух, душа і тіло, ми розуміємо, правда? Є духовне, є фізичне. І були моменти, коли так розуміли, що душевне – то вже гріховне. Є духовне і є плотське, і все. Але є ще й душевне, є почуття в людини, є воля, є розум. І ви знаєте, як важливо, щоб мати гарні відносини з своїми дітьми. Свого часу я почув, один брат проповідував в такій ревності і каже: «В мене є невіруюча сестра рідна, і ви знаєте, я не маю навіть про що з нею говорити. Я навіть не маю про що з нею говорити». Хочу сказати, якщо ти хочеш придбати її для Господа, придбай спочатку для себе, як свою сестру. Хай поможе в цьому Господь і дасть мудрості. Ви знаєте, є сьогодні дві сторони. Серця батьків до дітей і серця дітей до батьків. Але я знаю одне. Христос прийшов на цю землю, щоб ісцілити розбиті серця. Алілуя йому! Щоб ісцілити поранені душі, щоб ісцілити сім'ї, на яких сьогодні так ворог наполягає, щоб зруйнувати. Особливо сьогодні страждають молоді сім'ї. Де не поїдемо, де не буваємо, браття просять помолитися, поспілкуватися, тому що проблеми прийшли. Тому що жертівники ворог руйнує сімейні, не стає сімейної молитви. І ви знаєте, і лукавий викрадає дітей. А ще на сьогоднішній день хто слідкує, що відбувається в державі, ви знаєте, скоро буде дуже важко виховувати дітей. Хто привик їх виховувати тільки лозиною, буде дуже важко. Тому що четвертий пункт, після третього, після виховання, після настанови, це вже йде: не жалій розги для сина твого. Якщо ти його накажеш, він не вмре. Але розумно, правда? Але розумно. Приходять такі моменти, коли буде тяжко це робити. А тому, як важливо любов'ю їх придбати для себе. Як важливо, щоб були добрі відносини і добрі стосунки. Ми зараз будемо йти до молитви. Я хотів би в тому напрямку призвати народ Божий, Церкву Ісуса Христа до молитви. Ви знаєте, Боже Слово каже, що перед своїм стражданням Ісус Христос прийшов в дім Лазаря, якого Він воскресив із мертвих. Там була Марія, яка щось приготувала. Пам'ятаєте? Літру цього мира дорого цінного, яке вилила на ноги його, волоссям обтерла. І написано: цей дім наповнився запахом від цього мира. Всі почули, всім стало приємно. Знаєте, кому тільки стало неприємно? Для Юди, який сказав: для чого така трата? Знаєте, дуже легко ділити чуже, правда, або жертвувати чиєсь. Там можна було б продати за такі-то гроші і роздати бідним. Але Христос сказав: залиште її. Вона добре діло зробила. Вона це приготовила на мій похорон. Тому що нищих маєте завжди з собою, а мене не завжди маєте. Брати і сестри, ми хочемо, щоб цей запах приємний наповняв наші доми, наповняв наші церкви, наповняв наші серця найперше. Як важливо дати місце Духу Святому. Як важливо зблизитися з Господом. Як добре і як приємно, коли живуть брати разом. Як добре і приємно, коли в сім'ї є згода. Коли є мир від Господа. Коли є взаєморозуміння. Це не що інакше, як цей запах від цього мира піднімається до престолу благодаті. Ми йдемо зараз до молитви. Я не хотів би забирати багато часу. Я хотів би призвати нас до молитви. Ім'я Ісуса Христа. Давайте встанемо. Ми будемо зараз призивати ім'я Боже. Дорогі батьки, в мене сьогодні є заклик до вас на цьому місці. Хто хотів би признати свої помилки і щиро розкаятися перед Господом за неправильні кроки, за неправильні
кроки в своєму житті за помилки допущені. Ви знаєте, батькам треба першим каятися. Ми чекаємо порою, щоб син прийшов, попросив вибачення. Коли вже син прийде, попросив вибачення, дочка смириться. Ви знаєте, сьогодні читаю записки на цьому місці. Помоліться, бо син неуправляємий. Помоліться, бо з дочкою проблеми. Бо діти йдуть з дому, тікають і проблема з ними. Ви знаєте, починається з батьків. Хтось сьогодні хотів розкаятися перед Господом за час упущений, за неправильне виховання, можливо. Ви можете підняти вашу руку. Ми будемо молитися во ім'я Господа. Бачу вас, бачу. Хай поможе Господь. О, як багато піднятих рук. Я хочу сказати, що Бог виправляє помилки людей, коли вони признають їх. Алілуя Господу. Опустіть ваші руки. Моє сьогодні звернення до вас, діти, юнаки і дівчата, молодь, в кого є живі батьки, хто сьогодні хотів би покаятися за неправильне відношення до своїх батьків. Підніміть ваші руки. Ми будемо за вас молитися. О, скільки ще більше піднятих рук. Я хотів би, щоб благословіння Боже прийшло. Хай не буде прокляття в житті Божого народу. Хай не буде прокляття в нашому краї, в нашій державі. Хай привертаються серця батьків і дітей. Амінь, алілуя. Можливо, сьогодні рани в твоєму серці. Можливо, сьогодні рани в душі твоїй від неправильного відношення. Можливо, твої рідні стали чужими для тебе. Звернися до Ісуса. Відкривайся серцем своїм. Відкривайся душею своєю. Він сьогодні положив бальзам на рани твої. Алілуя, амінь. І привертаються серця тоді, коли приходить благодать Божа. Молимося, брати і сестри, та й служителя Господні піднімуть руки до святилища за Божий народ, за ісцілення сімей, за привернення сердець в народі Божому. А ліки Божі є на місці цього. Ви відчуваєте дотик благодаті Божої. Алілуя, амінь. Він ісціляє не тільки тіло твоє, але душу твою поранену, але серце твоє розбите. Молимося, амінь. Алема на лауди, рібігі челдес. Алілуя, амінь. Хай сила Господня діє на місці цьому далі в ім'я Ісуса. Фарама на лауди рібілічеюдис. Алілуя, амінь. Господи, прийми покаяння батьків. Прийми покаяння кожного батька і матері за час упущений. Можливо, діти були на вулиці і не було часу поспілкуватися з ними. Можливо, їх виховувала вулиця, тому що часу не було, тому що справи, тому що різна робота. Я прошу тебе прости батькам за опущений час. Я прошу прости за неправильне виховання. Господі, твоє слово вчить нас, і ти даєш мудрості. Алілуя, амінь. Я прошу тебе, хай прийде милість від тебе. Хай прийде милість від тебе, алілуя, амінь. Ава, Отче, можливо, діти сьогодні в світі, можливо, сьогодні йдуть широкою дорогою. Я прошу тебе, Господь, нехай благодать твоя досягне їх. Нехай сьогодні через молитву батьків прийде милість до них. Алілуя! Я відчуваю, Господь, ти працюєш в цьому напрямку силою твоєю, амінь. Сила воскресіння прийшла на це місце для того, щоб ісціляти розбиті серця, щоб ісціляти поранені душі. Ревенегею, фараванарадія, привідеглай, шабаралаудис. Алілуя, амінь, я славлю ім'я твоє, я возвеличую ім'я твоє. Достоїн ти слави, достоїн ти слави, Ісус. Ти бачиш підняті руки синів і дочок, які признали неправильне відношення до їхніх батьків, які признаються сьогодні перед лицем твоїм. Вони хочуть сказати, як цей син блудний: батько, я зрішив перед тобою, перед небом, і недостойний, а я прошу тебе, а ти дай їм прощення, амінь. Хай твоя рука буде простерта, прости за неправильне відношення до батьків. Навчи, Господі, нас, кого ще є живі батьки, шанувати їх, любити їх. В цьому є благословіння нашого життя, благословіння нації нашої, благословіння держави, краю, в якому ми живемо. Хай прославиться ім'я твоє, нехай привертаються серця, хай будуються жертівники домашні. Я це прошу для слави твоєї, щоб лукавий не обкрадав сім'ї народа твого. Тобі слава за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ще раз скажемо: Христос воскрес! І сила Христового воскресіння, знаєте, воно просто не є подією або такою визначною подією цього факту. Воно є щось більше. Христове воскресіння – перемога над всіми силами пекла. Слава Богу! Слава Богу!
Христове Воскресіння, відкриті двері в Царство Небес. Христове Воскресіння, Твоє обновлене життя на цій землі. Христове Воскресіння, Твоя перемога в Ісусі Христі. Алілуя! Я буду читати деякі місця Писання. І перше місце Писання – це є Євангеліє від Івана, 16 розділ і 33 вірш, другої половини вірша. «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Друге місце Писання, я читаю об'явлення Іоанна Богослова, 3 розділ, послання до Лаодикійської церкви, 21 вірш. «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його». І третє місце Писання, 5 розділ об'явлення Іоанна Богослова. «І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім божих духів, посланих на всю землю. Слава Господу! Я зачитав три місця Писання, і в них говориться про одне – про перемогу Ісуса Христа. Про перемогу Ісуса Христа. Ви знаєте, в тій перемозі ми сьогодні повинні мати перемогу. Сьогодні стоїть задача перед народом Божим – іти і перемагати. Тому що дьявол сьогодні всю індустрію направив проти церкви. Всі сили ворожі, вони сьогодні направлені проти твоєї і моєї душі. І як важливо сьогодні укріпитися Господом для того, щоб здобути цю перемогу. Він каже: переможцеві я сісти дам на престолі слави моєї. Алілуя! Я дам сісти на престолі слави моєї. Ви знаєте, дьявол як ніколи сьогодні, він ожесточився і ополчився проти народу Божого. Він кладе сьогодні вину. Він заганяє сьогодні в депресії. Ми читали багато записок. І знаєте, багато людей, вони кажуть: помоліться, щоб Бог забрав у мене депресію, щоб Бог освободив мене від тої чи іншої залежності. Знаєте, Слово Боже каже, що Він переміг. Він є переможець. Знаєте, багатьох сьогодні Він загнав у ці тенета дьявольські. Багатьох сьогодні загнав в тупіки життєві, які не можуть вийти з того тупіка, тому що оволодіває якийсь дух депресії, дух якогось бунту, дух якоїсь незгоди і інших речей, які сьогодні, ну, можна сказати, притискають народ Божий, які не дають сьогодні свободи. Знаєте, я хотів би, щоб сьогодні це служіння, хоча сьогодні є хмари, але ми віримо, що там є сонце за тими хмарами. Я вірю, що сьогодні в твоїй душі, якщо ті хмари згустилися, хай сьогодні засіяє сонце правди і лікування в проміння, як його. Алілуя! Для твого тіла, для твоєї душі і для твого духа. Іоанн стояв, він каже: я гірко плакав, не було і то, що не знайшлося достойного. Но каже, я побачив того старця, який сказав: не плач, він достойний. Є ось один, який прийшов, і він має владу зламати ці печаті. Алілуя! Якщо сьогодні твоє серце, воно запечатане тими печатями, якщо сьогодні твоє серце, воно ще не відкривалося перед Господом, і ти сьогодні зниваєш, він сьогодні є на цьому місці.
Він той, який має владу і силу зламати твої печаті. Він бачить твоє сокровенне. Він не тільки сьогодні є на цьому місці. Він був учора і третього дня з тобою. Коли ти, може, плакав чи плакала біля свого ліжка, біля своєї постелі і взивав о своєму состоянні. Чому, Господь? Чому так сталося? Слово Боже каже, мушайтеся, я світ переміг. Будьте відважні. Чуєш, я хотів би запитати сьогодні, хто ти, як твоє ім'я, із якого ти народу, і яке твоє заняття? Як запитали одного чоловіка, чому було йому це запитання поставлене? Тому що він не плив не в ту сторону, яку посилав його Господь. І йому прийшлося відповідати на це запитання. Він каже, я єврей, і я боюся Господа. Один чоловік, який сидів не там, де треба йому було сидіти. Господь каже, Ілля, чого ти тут? Яке твоє призвання? Чого ти сидиш на цьому місці під цим кущем ялівця і просиш собі смерті? Чому, Ілля? Вставай, чого ти тут? Я сьогодні хочу запитати тебе, з якого ти народу? Яке твоє заняття? Чому ти тут? Чому ти на цьому місці? Скажи сьогодні в серці своєму, Ісус є переможець, а я є дочка і син царя царів. Я є той, якого прикликав Господь і наділив своєю владою і силою своєю для того, щоб перемогти на цій землі. Чуєш? Тому що він каже, я переможце віддам сісти на престолі слави своєї. Халілуя! Якщо ти не переможець, ти не сядеш на престолі слави. Ну я хотів би, щоб сьогодні з цього місця ти порвав з цими бісовськими духами. Хай сьогодні відійде дух депресії, дух якогось бунту, інших бісовських духів. Хай вони оставлять сьогодні твоє життя. І я сьогодні маю владу сказати іменем Ісуса Христа. Д'явол, остав ці душі. Освободи їх іменем Ісуса. Ну ти скажи, Ісус, ти є переможець у моєму житті. І я сьогодні смиряю своє серце перед тобою. Я сьогодні визнаю твоє воскресіння. Я сьогодні не умаляю силу воскресіння. Багато проблем через те, що умаляється сила воскресіння. Ми дивимося, ви знаєте, на Христа тільки на цій землі іноді. Но не дивимося в вічність. Авраам не дивився собі під ноги. Він дивився туди. І не тільки бачив зорі. Він бачив щось далі. Він бачив престол Божий, де звідки приходила обітниця від Господа. Чуєш? Це слово сьогодні повне обітування для твого життя. Воно сьогодні стань на них. Стань на цій обітниці Господні. І прийде перемога в твоє життя. Галілуя! Я хотів би сьогодні за вас молитися. Я хотів би сьогодні разом з братями воззвати до Бога і заборонити сьогодні дияволу знущатися над твоєю душею. Може, ти вже втомився, втомилася. Я знаю, неспроста приїхали на це місце. Не просто послухати, не просто поспівати. Але, знаю, тебе нужда привела сюди. Ти хочеш сьогодні життя, ти хочеш спасіння, ти хочеш радості в серце своє. Може, вона вже покинула тебе. Ти давно не відчуваєш її. Я знаю, живий Господь на цьому місці. Алілуя! Ми проголошуємо його силу і владу на цьому місці для твого життя. Я кличу всіх до молитви. Ми будемо молитися. Хто має сьогодні таку проблему з депресією, іншими, якими пов'язані ви сьогодні, піднімайте свою руку. Ми будемо молитися. Хай прийде нове життя в твоє життя. Алілуя! Хай сьогодні сила воскресіння, вона восторжествує в твоєму серці. Хай сьогодні благодать наповнить доросливу його. Алілуя! Скажи, я син царя царів і Господа господствуючий. Скажи, проголоси в духовному світі, диявол, ти не маєш власті надо мною і над моїм життям, тому що Христос викупив мене, він освободив мене і дав мені нове життя. Алілуя! Армана лаудес! Кірбане біде гічелле педера баналайс! Іменем Ісуса Христа я повіливаю всяким бісовському духу оставити сьогодні кожну душу в ім'я Ісуса. Рабана
прав, дітей царя царів, гордини дішей, як треба на нас. Господи, Боже, прийди своєю силою, Боже, своєю благодаттю, помазанням своїм, на звільнення во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, кремене діал, бери дішей, як треба на нас. І не тільки чувствувати на своїх думках чи під душевним состоянням. Романа гастубене гол турміне гештайлен. Прийшов час би і спитати живу дію Духа Святого в серці своє. Халбіреги сон термін дегел параманте клаудис. Сон духовний овладіває станами, втрачена молитва Духа. Шеверагуль мене гасин телебене гейсан таудис. І той сон приніс велике безплоддя в стани народа. Кроміна глон турмін дебіреги шаудис тебе дегейс. І тоді, коли сатана вторгається на територію серця людини, краман дементе клейсан колтерабіде клаудис. Б'ють тривогу в небо і шукають якоїсь допомоги в людей. А що йле клойсен кіл барагей саманаут? А де ж ви були тоді, коли потрібно було будувати стіни молитвами? Гармона гасин теребена гал теребена лаудис. Де було те місце, коли втрачена була гармонія Духа Святого? Небера гол турмін таге шалеге сон телегейсен. О, ворог не спить і не дрімає, він атакує і атакує народ. Гармина гастубена не спурімін таклеудис. І сьогодні не потрібно опускати рук, а потрібно їх підняти в небо. Гармен та клейсон колбіріг і штайлен. І нині Дух Святий шукає таких служителів. Хорбена гасім та лебена гел та лебена лаудис. Не тільки, щоб вони надівали одежу священика. Грегос синібіне гел торман та леудис. А прийшов час, щоб піднімалися руки віри і слово власті було в устах. Ормен та біде гішайле кромен та біде еудис. Біда за бідою на землю. Гальгейра крантера біде гастаудис. І багато людей молодих будуть попадати в крайності. Гормінега гаштубе та косун тибіде келтура баталаудис. А багато сумняться і закриють серце своєї уста. Кребена гелтур мінде гесалгейла баталаудис. Тому що ворог розробляє велику тактику атакування молодих людей. Герагронте міне гіштаба на гесулі біде гейсе. І тому потрібне те гасло підняти всіх до молитви. Гармінега Гасанте ремензе гелту ремеда лаудис. Підняти людей до єднання і освячення. Гарбіне гічей лекрон дарбіне гістаба да лаудис. Бо якщо сьогодні ви втомилися спішими, гармінна госон туребіде гештаба на лаудис. То як же ж ви далі будете состязатися з конними? Ормен делейса легельмара гасанта лебедейса. А боротьба вона усилюється за душі людські. Гробіне гастубіде гелту рабана глаудис. І сатана набирає великого розмаху, виходить на світову арену. А шіра крон турбіде гісарре бідалейсен. І навіть сьогодні вже відбуваються змагання між ними, хто сильніший. Ешеле керта манта гесерібіде. Чи знаєш ти того, який сказав про себе, я Бог всемогутній? Гарване госубі негел перебіне гештоудис. Бо час розірвати ті одежі самоправедності. Гармана гашін телебейле крамана глаудис. Зняти те хламоття і зайти в святая святих. Ільбіда косун теребіда гашан теребеда гаудис. Час збобити тривогу, коли я відповідаю.
відповідаючи. Гербіна Гасельна Кройле Бенеудис. Бо йде той час, що будуть хвороби великі. Гебера Горінта Біна Гічальна Крабіда Гаудис. Вони вже почали дію і впустошують землю. Роман Деміна Глойсен Гелпіні Гічайлен. І ніби як вол котиться по землі і вмирають молоді люди. Гармона Гісінта Рабада Гастаудис. А хто стане в проломі? Гербіна Гашундер Манделе Гейсен. Одна горлива молитва церкви. Екрон Дебіда Гастаудис. От вихід і розв'язка народа моєго. Ромен Дубіда Гастаудис. Бо будуть такі хвороби, що не зможуть знайти діагнозу. Ромін Дарибінта Клаудис. Лише кров Христова і сила Воскресіння. Гарбінда Гашайле Крабана Лаудис. От залог ісцілення народа моєго. Горбана Гасанту Рібіда Лаудис. І Дух Святий від початку до того часу йде поміж дорадню. Гарбен Даріге Сонту Лейзен. І сила Божа касається сердець людських. Гарбена Гашайле Берега Стаудис. Чи чуєш ти дотик благодаті? Гарбена Лабашира Берега Стаудис. Чи слово розтворилося вірою в серці твоєму? Гарбена Гаутервінта Клебена Гастайлен. Чи ти зробив кроки на зближення? І ще для Кройля Біда Гастаудис. Щоб Бог совершив роботу з тобою, амінь. Амінь, алілуя, слава тобі, Господь. Боже, ми схиляємося низько перед тобою, Господь. Боже, ти надія наша, Господь. Алілуя, святий вічний. Алілуя тобі, Крабана Лабана Наудес. Алілуя тобі, всемогутній. Алілуя тобі, воскресший. Алілуя тобі, цар царів. Алілуя, Рабіна Гішина. Крабана Гасайла Бана Наудес. Рабіна Клаудес, Тебе на мір. Алілуя, слава, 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 алілуя. Слава, святий Бог. Рабіна Гішина. Крабана Рабана Гесса, Рабана Рабана Наудес.
кращому і грядущому. І ім'я Твоє хай прославиться, Господь, в нашому житті від цього часу і надалі, Господь. Господі, ім'я Твоє хай буде благословенне Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, вода і пливе, чи в душу твою вже війшла. О, друже, скоріше ходи до джерел живої води. Чи чуєш, Боже, вода і пливе, тобі спокій вже несе. Життя джерела і скали, з листових кровинок і рам. За тебе, мій друже, за твої гріхи, спасіння у крові він дав. О, друже, скоріше ходи до джерел живої води. Чуєш, Боже, вода і пливе, тобі спокій вже несе. О, друже, скоріше ходи до джерел живої води. Чи чуєш, Боже, вода і пливе, тобі спокій вже несе. Сягне ту воду живу, то радість огорне тоді, і ласку пізнаєш велику святу, з гріхів увільнишся навік. О, друже, скоріше ходи до джерел живої води. Чи чуєш, Боже, вода і пливе, тобі спокій вже несе. О, друже, скоріше ходи до джерел живої води. Чи чуєш, Боже, вода і пливе, тобі спокій вже несе. Чи чуєш, Боже, вода і пливе, тобі спокій вже несе. Слава Богу! Христос воскрес! Читаємо місце Слово Боже, 2 Коринфянам, 5 розділ, 15 вірш і 17. А Христос за всіх умер, щоб живущі уже не для себе жили, но для умершого за них і воскресшого. І так, хто во Христі, тот нова твар, древнє пройшло, тепер все нове. З милості Божої, браті і сестри, ми маємо таке сьогодні зібрання. Бог подарував для всіх нас. Бог благословив наші дороги, післав дуже добру погоду, і ми знаходимося на цьому місці.
Слава Богу! Не раз і не два на цьому місці відбувалися служіння, не раз і не два Бог благословляв, не раз ми радувалися в імені Божому, і цей великий день, який сотворив Бог, для того, щоб ми могли сьогодні бути на цьому місці. І так, хто во Христі, то нове твар, древнє пройшло, тепер все нове. Хвала Богу! Алілуя йому, браті і сестри! І це, що ми читали місця Слова Божого, і я читав, і браття переді мною читали, і говорили, браття і сестри, про того воскресшого. І сьогодні кажуть, великий день. Да, це великий і славний день був, коли Ісус Христос, який свій час, перед нього було толпи народу ходили, і за ним слідували. Він являв велику милість для них, давав оздоровлення, посилав силу, і вони раділи в Господі. Але прийшов момент, прийшов час, коли їхні лиця учнів, вони поникли донизу, і їхнього вчителя не стало. Але, браття і сестри, він не раз і не два їм говорив, що він в третій день воскресне. І цей день настав. Якби не було воскресіння, браття і сестри, то марна твоя і моя віра була би, марне і твоє моє ходження було. Но Христос воскрес. Хвала йому в небо. І він воскресив тебе і мене для нового життя. І ми тепер нове творіння в Христі Ісусі. Хвала йому в небо. Так багато сьогодні говорилося про це нове. Алілуя, слава йому. І якщо нове серце сотворив тобі Христос, якщо життя твоє поміняв тобі, якщо преобразив, і ти носиш образ Ісуса Христа, Сина Божого, і він сказав, я є світло для світу, а тепер ви є світло для світу. І якщо ти і я являюся світлом Ісуса Христа, алілуя, слава йому, то Господь є з тобою. Алілуя, амінь. Облако Боже є з тобою, сила Божа є з тобою, помазання Боже є з тобою, руководство є Боже з тобою, видіння є Боже з тобою, путеводитель для твоєї дороги є Христос, хвала йому в небо, він є з тобою, алілуя, амінь, живу я чи вмираю, я є Господній, він є з тобою, алілуя, амінь, якщо ти сьогодні піднявся з постелі своєї, і щастя твоє було направлене на це місце, він був з тобою, алілуя, амінь, а Отче, ти йшов сюди, він був з тобою. Ти перебуваєш на цьому місці, а він з тобою і в тобі перебуває. Алілуя, амінь. І ти відчуваєш близость його, що він є в тобі. Алілуя, Аве Отче, сила воскресшого. Алілуя, яка воскресила тебе. Аве Отче, вона не оставила тебе. Алілуя, амінь. Вона є з тобою. Амінь, Аве Отче. І ти відчуваєш, що воскресший Христос є живий. І ти є живий з милості Божої. Давай йому в небо. Бо милость Божа, вона обновилася над тобою, вона обновилася наді мною, і ти бачиш милість Божу. Алілуя, Хармана Фараудес, ти бачиш милость Божу, ти бачиш доброту, ти бачиш руку його, яка є простерта до тебе. Хвала йому, Аве Отче. І так, хто в Христі Ісусі, той нове твар, древнє пройшло, а тепер все нове. Хвала йому в небо, ти є нове творіння в Христі Ісусі. Хвала йому в небо, алілуя. Аве Отче, і так, Армене Фарамічення, якщо ми в Христі Ісусі, нове творіння, новий народ, Армене Фарамічення, з яким перебуває Господь, з яким перебуває сила, і Аве Отче, руководство Боже, і ми відчуваємо, що він є з нами. І він сказав, все є з вами до скончання віку. Алілуя йому, браття і сестри, може хтось довіряє комусь і каже, що я буду завжди з тобою, але приходять моменти, він оставляє, але вірний друг, Аве Отче, який оставив небесну славу, хори ангелів оставив, славу оставив у небо, к нам Ісус прийшов на цю землю, він сказав, що я тебе не оставлю. Він не оставить. Алілуя, амінь. Він не оставляє. Аве Отче, але він заботиться про тебе і про мене. Аве Отче, він веде. Аве Отче, і ці запроси душі, з якими ти прийшов на це місце, може ти положив в серці своєму, і я прийду сюди, де буде молитися народ Божий. Аве Отче, де буде присутствие Боже. Я його виложу, цей запрос душі. Аве Отче, ти викладаєш, а небо внімає. Храмінеш фарамінечення. Ти перед ним до нього говориш, а Господь, Аве Отче, облаком
ворогом своїм покриває. Рамана фарамічання вухо своє прикалив, даби вислухати запрос душі твоєї. Або Отче, кого? Дітей. Або Отче, того, кого він установив, того, кого він удочерив. Або Отче, він внімає молитви твоєї. Алілуя, амінь. Він внімає. Може, очі твої покрити були слізьми, як свій час Марії, і вона його не впізнала. Або Отче, но він її впізнав. Алілуя, амінь. Він тебе впізнав. Алілуя, амінь. І тоді, коли ти піднімаєш очі, або Отче, він дивиться з любов'ю на тебе. Або Отче, я знаю, я за тебе вмирав. Або Отче, я тебе привів. Або Отче, я тебе утішив. Я тебе утішаю. Я тебе радую. Амінь. Алілуя, амінь. І цю радість дав для тебе Господь. Або Отче, ремене фарамічення. Алілуя, слава йому. Хай буде в цьому зібранні. Не дивися, або Отче, на людину. І не чекай від людини. Може, хтось положив своє уповання на людину і чекає від людини помощі. Знай, або Отче, проклят всякий чоловік, надіючися на чоловіка, на благословенний той чоловік, якого уповання є Господь. Алілуя, амінь. І він ніколи не буде посоромлений. Або Отче, бо надія його на Господа. Хвала йому в небо. Або Отче, ремендус. Алілуя. Або Отче, і сьогодні було зауважено те, що подіймав піднімати очі свої до неба, бо я відповідаючий. А Слово Боже каже, взивай, доколі я відповідаючий. А він є присутній на цьому місці, бо ми відчуваємо його присутність. Ми відчуваємо, як він Духом Святим говорить до твого, до моєго серця. Алілуя, амінь. Або Отче, він визначає для народу свого мир. Він визначає для народу свого, то скоро буде встреча. Ремлечення, великий день. Або Отче, коли цей світ празднує, великий, великий день. Але настане цей день зустрічі, настане для невести кремлєштання. Це буде великий і славний день народа Божого, коли Або Отче буде зустріч на хмарах. І цього дня ми чекаємо. Алілуя, амінь. Або Отче, він каже, це гляду скоро. І возмездіє моє со мною. Кремлєштання, він гляде і не замедлить. Алілуя, амінь. Все збувається. Час проходить. Боже Слово збувається, бо він стоїть за Словом своїм. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Він стоїть, бодрствує, амінь. І воно виконується. І воно виконається. Ми не знаємо, коли останнє служіння буде. Коли останнє твої коліна преклоняться. І ти проставиш Бога. Може, останні слова ти скажеш. Або Отче, і буде зустріч в небі. Алілуя, амінь. Але сьогодні подарував для тебе і для мене зустріч Господь. Алілуя, амінь. Або Отче, це я дивна я зустріч. Алілуя, амінь. Це дивне зустріння, яке зустрів тебе Господь. Алілуя, амінь. Це був час. Або Отче, це був момент, коли ти був, або Отче, в цьому світі. Але він тебе вирвав, або Отче, з цього світу і поставив твої ноги на камні. Або Отче, і ти йдеш, або Отче, новий, або Отче, обновлений ти йдеш. Алілуя, або Отче, не забутий тим, або Отче, який не забув про учнів своїх, або Отче, він явився і сказав, мир вам, кремене фарамічення, і він воскресив тебе до нового життя, і каже, мир тобі, називаючи по імені, або Отче, він називає тебе, або Отче, любий друже, або Отче, сестра дорога, називаючи тебе по імені, і каже, мир, дорога душа, алілуя, амінь, цей мир дав для тебе Господь, алілуя, амінь, і сьогодні він на цьому місці, невидимі очі твої, але ти відчуваєш присутствієм, або Отче, серцем своїм відчуваєш, що він є тут. Алілуя, амінь. Ти відчуваєш. Хребіде фарабалаудес. Алілуя, або Отче. А може ти простоє це служіння? Або Отче, якась твердиня в серці твоєму? Або Отче, і уста твої закрити? Та або Отче, звернися до того. Або Отче, який відкриє двері серця твоєго. Або Отче, посте його, він зайде. Алілуя, амінь. Він зайде всередину твою. Або Отче, будеш мати мир. Будеш мати радість, хребіде фарабалаудес. Ту, яку ти ніколи не мав. Або Отче, ніколи не переживав. Або Отче, він дасть радість в серце твоє. Кров завета рамена парами. Або Отче, його, вона омиє тебе. Алілуя, або Отче, і ти будеш новим, або Отче, новою людиною. Або Отче, ти будеш щасливий народа Божого, вибраного. Або Отче, він дасть тобі одежу новою, білу, яке його омив кров'ю своєю. Алілуя, алілуя, або Отче, кремене фарамен, алілуя, амінь. Я вірю в це, що Дух Святий говорив, або Отче, що багато сьогодні, або Отче, Господь зробить на цьому місці. Кожне служення, воно має свій напрям. Кожному служенні відбувається праця Духа Святого. І в цьому собранні, від початку,
початку цього зібрання працю звершає Дух Святий. Алілуя, амінь. Аве Отче, і там вдалі стоящий, і там ззаду стоящий, а Боже, і справа, і зліва, а Боже, на це місце ангели Божі ополчаються. Аве Отче, амінь. Алілуя, амінь. А Боже, Син Божий проходить, а Боже, з протягнутою рукою своєю, а Боже, показує чарани рук своє і каже, я за тебе вмирав, я за тебе кров святу я проливав, а Боже, щоб ти не вмирав жив. Алілуя, амінь. Життя дає для тебе, Син Божий. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Кров зав'яти на мене парами. Алілуя, присутня на цьому місці. Алілуя. Арбіля парабалонет. Алілуя, амінь. Давай, до коли я сокричаю ще. Алілуя, глайся парабалонет. Алілуя, ремена глайся. Арбіля парабала парабалонет. Алілуя, амінь. Дух м'яри на мене парабалонет. Алілуя, амолоче. Парабала парабалонет. Парабала парабалонет. Кирбала чабала глайся ремене парабалонет. Арбіля Рабана парабалауда, кирбала чабала балагалайдаш, рибине шабарека турамана парабалауда, искарабана парабалачанья, сила Божа твоя, аллилуйя, хай прийде по стану народа, рабана парабана, не той, який вдалі стоїть, рабана парабана, а Боже, рабана парабана, який пішов дорогою іншою, збочив дорога твоя, а Боже, Боже, а Боже, дотися внутрі нас до Його, поверни запусти сини відоня, Аллилуйя, Ава Отче, храбре парабречення, Ава Отче, храбре парабречення, арбре парабречення, арбре парабречення, кров зав'яти рей до небес, Аллилуйя, Ава Отче, храбре парабречення, арбре парабречення, Ава Отче, Ава Отче, храбре парабречення, Аллилуйя, храбре парабалауда, кирбала чабала глейза, Аллилуйя, Дух Святой, Аллилуйя, Сила Божа, храбре шаламане парабречення, Аллилуйя, ребля, парабречення, Аллилуйя, Господи Боже, повірі, вірі, я на аромата на небо, Аллилуйя, на нас літа, Твоє Боже, на сад, ребречення, той, який ти нас ходив, Аллилуйя, а Боже, кого ти поливаєш, якого ти перев'язуєш, якого ти, Господи, описаєш, якого ти приготовляєш, ребречення, якого ти очищаєш, ребля, парабе, для зустрічі своєї, Аллилуйя, амінь, Аллилуйя, амінь, Аллилуйя, Аллилуйя, амінь, амінь, не штал вдається. Аллилуйя, Аболоше. Аллилуйя, Аболоше. Арбада парабіне глайса ремене штаніє. Арбада чебіре глайзу ребене фарамана лаудес. Аллилуйя, благословенний ти Бог. Благословено ім'я Твоє вічне і святей. Аве Отче, Аве Отче, а Ти сказав в слові своєму, Аве Отче, що Ти за всіх вмер, Аве Отче, що вже живуші не для себе жили, Аве Отче, но для воскмершого і воскресшого, Алілуя, слава Тобі, Господь, Алілуя, Аве Отче, подяка Тобі, хай буде в цьому зібранні, Аве Отче, хай кожне серце, кожні уста відкриються, Аве Отче, а наповнення прийде від гори, від неба, від Тебе, Боже, Аве Отче, хай ця річка води живої, яка тече, Боже, хай пройде струя, Аве Отче, і мертві душі, хай оживуть, ребреча удес, Аве Отче, щоб були новим творінням, Аве Отче, в Тобі, Алілуя, благословенний Ти Бог, Арбіде рекенто, рабана парамет, Арбіде ще удес параметне, Алілуя, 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 слава Тобі, Христос, Дискарамене чаудес. Кірмана лекен сорабада фарайдеш. І бо от я собрав тебе насліддя моє на цьому місці. І від початку цього служення я звертаюся до тебе, як до народу свого. Якого я привів, Аве Отче, і хочу дати утіху, пораду, настанову, говорить Господь. І бачу ті, які вже далеко відійшли від мене, Аве Отче, но милість моя обновилася над тобою, і я тебе привів на це місце, даби дати пораду для тебе. Харса керімінтай, тай мене ейш, така рамана сай мені. Но я привів тебе для того, Аве Отче, щоб ти зупинився на дорозі своєї.
Іримін ти мене аріш, така рама насай мене іш, таке. І коли ти зробиш зупинку і навернешся лицем до мене, то я навернуся до тебе, говорить Дух Святий. Аріш, таке рибітимір, ті мін тай мене іш, таке. Я візьму рукою своєю, положу пластир, а в очі целебний, даби дати врачування для душі твоєї. Харса караман тай мене іш, така рама насимір. І зрозумій велику любов мою, яка проявлена для тебе. Інсамін тай мене іш, така рама насимір. Бо не раз смерть заглядула в очі твої, аба отче, но я зберіг по молитві батьків твоїх. І тому я привів тебе на це місце, аба отче, бо я люблю тебе. І ще сьогодні милість свою простираю, аба отче, для тебе. І я касаюся внутрішності твоєї і зову тебе. І якщо ти наближишся до мене, то я наближуся до тебе. І виведу тебе з тупіка і дам мир в серце твоє. І ти відчуєш близість мою і знов повернете радість для душі твоєї. І знову ж таки сонце засвіте правди над тобою і відкриються очі твої. Бо ворог почепив на очі твої і ти не йдеш і не бачиш, куди ти йдеш. Но я, Авоче, хочу зняти це з очей твої і дати мир для душі твоєї. Прийми слово, Авоче, від Господа, і будеш дати мир для душі твоєї. Ібо я пройду ще силою своєї серед народа свого і буду робити свою перев'язку, говорить Дух Святой. Ібо бачу багато тих потомлених душ, багато тих, які нуждаються в оздоровленні, аби була простерта рука моя. Но моя рука не сократилася для того, щоб милувати і перев'язувати рани, говорить Господь. О, якби ти наближився до мене всім серцем, або оче, то ти вже відчув би, або оче, милість, або оче, для тіла твого. І тому звертаюся до тебе, говорю, не ложи надії на чоловіка. Бо чоловік не дасть помощі для тіла твого. Но я, або оче, дам милість, говорить Господь. А ти підеш і будеш свідкувати це, що небо нахилило і дало відповідь для мене. Так говорить Господь. Амінь. Фараудис, кармана фарамен. Алілуя, ремене шаудис. Кирль балача балаудис. Алілуя, благословенний ти Бог. Алілуя, благословенно ім'я твоє Боже. Алілуя, хай воно буде прославлене кожним серцем, кожною душою, Боже, ти бачиш ти, а Боже, що не може тіла свого, щоб на це місце кривле парамент, а Боже, щоб народ, а Боже, мужи, а Боже, підняли руки реблечення, а Боже, помолилися ребле парамечення, а Боже, на ти є проходящий кривле парамент, а Боже, не пройди мимо ні одної душі, а Боже, а Боже, бальзам целебний день врачування, кров завета ребле парамечення, алілуя, а Боже, ребле парамечення, прослався ти, Сину Божий, аба Отче, алілуя. А Христос за всіх умір, аби живущі вже не для себе жили, а для нього. І так, хто во Христе Ісусі, той нова твар, древнє пройшло, а тепер все нове. Амінь. Прославленный Голгофской славою, воскресший ты живешь в сердцах. Звезда ты светлая и зорька ранняя, сияешь ты всеми луча. Звезда ты светлая и зорька ранняя, сияешь ты всеми. Господь, звезда моя, тобой рожден был я, ты в утро вечности сияй. Христос, звезда моя, тобой спасен я, мое ты сердце освещай.
Христос, звезда моя, тобой спасенный я, мое ты сердце освящай. Звезда моя, живу тобой лишь я, из гроба третий день воскрес. Ты воскресенье, тебе спасенье, веди меня в чертог небес. Ты воскресенье, тебе спасенье, веди меня в чертог. Знаете, братья и сестры, близок всему конец. И заканчивать такое собрание непросто. Слушая то, что Дух говорит церквям, и то, что говорили, как Бог употреблял братьев передо мною. Но вдохновляет и укрепляет одно слово, которое ложится на сердце. Апостол Павел говорит: «Я не стыжусь благовествования Христова, ибо оно есть сила Божья ко спасению всякого верующего». Есть Божья сила, оказывается, чтобы человека спасти. Мы сегодня слышали, нет у людей таких сил. И потому пришел Сын Божий. Пришел Сын Божий для того, чтобы разрушить дела дьявола. Когда-то спросили его, кто же может спастись? Кажется, так просто, веруй, спасешься ты, весь дом твой. Такие простые слова. И потом вопрос, кто же может спастись? И Христос говорит, человеком это невозможно. Но невозможное человеком возможно Богу. И если мы сегодня внимательно слышим, эти руки видим подняты, и слышим, что сегодня Господь говорит, братья и сестры, как разрушаются семьи, как восстает враг. Но с нами есть Христос. Он сказал, я с вами. Знаете, есть миссия, которая закончена. И каждый из нас где-то какую-то работу делает и понимает, когда все закончено, я свободен, я могу выбрать любое место, поехать на отдых, поехать в другой город, пойти посетить друзей. И когда Христос уверенно сказал, Отец, я прославил тебя на земле, совершив дело, которое ты поручил мне. Он был свободен. Он зашел в ад, отнял ключи ада и смерти, воскрес, доложил Отцу за исполненную работу и потом сказал, я с вами. Я с вами во все дни. Есть сила Божья ко спасению всякому. Нам нужно быть сегодня особо внимательными, чтобы не впасть к слышанному. Особо внимательными, братья и сестры. Рушит. Индустрия поднимается, но с нами Бог. Аллилуйя, слава Ему. И когда умножается беззаконие, умножается благодать Божья. Это не мы придумали. Это сшедший с небес сказал, который пришел разрушить дела дьявола. И нам нужно быть внимательными. И он сказал, когда услышите вера от слышания, сатана знает, пока он не отлучит человека от веры, пока не усомнит, пока человек в сердце хранит, да и аминь, как то дитё, которого убивают. Он говорит, я знаю солнце за облаками. И даже если он молчит, я в него верую. И такая вера не подведет, братья и сестры. Когда услышите, тебе в уши сперва внесут информацию, а ты слышал, и сегодня пошло перед по ушам. И Христос говорит, когда услышите о войнах и о военных слухах, смотрите, братья и сестры, когда я слышу, подо мной дилемма стоит, принять или не принять, довериться или усомниться. Почему Христос сразу говорит за глаза? Когда услышите, смотрите,
Давайте мы в Эдемский сад перенесемся. Там первые женские уши что-то услышало. Подлинно ли сказал Бог? И когда он внес сомнение, что он дальше сделал? Враг. Смотри, посмотри, а светильник для тела есть око. И сегодня посмотри, прекрасное, вожделенное, приятное дает знания. Но вопрос победы над этим миром не решают знания. Победа, победившая мир, есть вера ваша. Прислушайся сегодня к голосу на этом собрании. Вникай в себя и в учение. И занимайся этим постоянно. Ибо так, только так, однозначно поступая, сам спасешься. И слушающих тебя спасешь. Другого выхода нет. В рай одна дорога. В погибель тысяча дорог. Дорогие друзья, как важно сегодня для нашего спасения наши очи. Сегодня, перелистывая эти записки, сколько просят помощи. И я знаю причину, почему. Посмотрели на плод прекрасный. Хотели знания, а знания надмевают. И вот тот печь огненный, тот день приходит, и огонь чёрный палит. И сегодня ты здесь, на этом месте. Может, не можешь освободиться от греха, от беззакония, от наркотиков, от духов нечистых. Ты сегодня здесь по одной причине. Жив Господь Бог твой, и потому жива душа твоя. И не за праведность ты свою здесь, и не за чистоту сердца, а потому что любит тебя Бог. И привел, не дал убийце от начала погубить твою душу. Ты здесь не случайно. Смотри, не пропусти это время. Оно будет еще стемняться. Но среди этой тьмы есть свет, который тьма не смогла объять. Это Христос. Слава Ему. Аллилуйя. Что вы ищете живого среди мертвых? Как мертвому и принеси, и подай, и расскажи, и наговори что угодно. С живым... Я слышал на похоронах одних, с одного человека говорили, а я его знал, того человека. Это неверующий был человек. Его как рассказали про него, какой он самый лучший. Я говорю, чтобы вы ему при жизни эти слова говорили, он бы как Мафусал жил бы. При жизни хуже не было. А в гробу самый лучший. Нет, он сегодня говорит церквям. Он сегодня приходит, говорит ангелу церкви, потому что он живой. И перед ним преклонится всякое колено. И тех, которые злословят и ненавидят, и преисподняя склонится. Аминь. Так сказал Бог всемогущий. Братья и сестры, читаю несколько мест Священного Писания. Луки, последняя глава. 44 стих и ниже. «И сказал им», это уже сказал Христос, воскресший, который пришел и тех Симауса вернул, и Петра поправил, который отрекся от него трижды. И он пришел, всех собрал и сказал им, «Вот то, о чем я вам говорил, еще был с вами, что надлежит исполниться всему написанному о мне в законе Моисеевом и в пророках и в псалмах. Тогда отверз им ум к разумению Писаний и сказал им, так написано, и так надлежало пострадать Христу, и воскреснуть из мертвых в третий день, и проповедану быть во имя Его покаянию и прощению грехов во всех народах, начиная с Иерусалима. Вы же свидетели сему». Воссиял на дороге в Дамаск свет, превосходящий в солнечное сияние, и в этот свет попал изверг, гонитель церкви. И как брат сегодня говорил, встреча произошла. Пал под ноги его, но Бог его не растоптал и сказал, «Избавляю тебя от народа иудейского», это он говорит к Савлу, который будет потом апостол язычников, «Избавляю тебя от народа иудейского и от язычников, которым я теперь посылаю тебя, открыть глаза им, слепой, если пойдет, упадет в яму, открыть глаза им, Господь не хочет, чтобы тьма хозяйничала внутри нас, открыть глаза им, чтобы они обратились от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу, и верою в меня получили прощение грехов и жребий
со священными. Была заложена для Павла работа, когда Бог его остановил на путях безумий. Павел, ты пойдешь к язычникам, которые не знают меня, и у тебя будет задача открыть им глаза, чтобы они увидели свет и тьму. И у них будет возможность обратиться от власти сатаны к Богу. Верой в Иисуса Христа получить прощение грехов и жребий. Сатана тоже имеет власть. И сегодня уже зачитывалось это место, но я его хочу прочитать чуть дальше. Это первое послание Петра, где Петр говорит: «Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому». Воскресение Христа что-то с нами сделало. Воскресило нас. Возродило нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому. Надежда живая есть. И дальше. К наследству нетленному, чистому, неугадаемому, хранящемуся на небесах для вас. Аллилуйя! Слава Иисусу! Отец что-то приготовил, где моль, ржавчина и вор туда не достигнут. И если там есть у тебя наследство, то где богатство твое будет, то там будет сердце твое. Ты дойдешь до своего наследства. А если не так, то есть сила Божья. И в Иисусе Христе Бог что-то дал и возможность, эпоху дал людям, время послал на землю прекрасное, хранящемуся на небесах для вас, силою Божию, через веру, соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. Знаете, как люди на последнее время с тревогой смотрят, а мудрые уразумеют. В последнее время силою Божью будет что-то открыто. И Бог посылает людей, которых поднял из рва погибели, чтобы открыть людям глаза. И они увидели, какая милость Божья есть в это последнее время. Когда-то Соломон, будучи самым мудрым человеком, написал столько притч, и он такую низку времен написал: время рождаться, время умирать, время радоваться, время плакать. Но Соломон не мог дать одно время. У него не было полномочий. У него не было полномочий дать людям эти часы, эти минуты, эти секунды. Дать время покаяться. Это время и власть были даны только через воскресение Иисуса Христа. И возможность людям обратиться от тьмы к свету и от власти к сатаны к Богу. Силою Божию сохранить людей к наследию нетленному. И здесь нужно вмешательство нечеловеческое. Я тленный, состав мой перст. Какое может быть совместимое тленное с нетленным? Надо что-то с временным, с тленным сделать. И Христос приходит и дает нам новую природу. Рождение от Бога. Теперь у тебя, рожденный от Бога, через веру в Иисуса Христа, есть сила Божья ко спасению и наследие твое небеса. Аллилуйя, слава Богу. Братья и сестры, это силы задействованы неземных цивилизаций. Это вмешательство силы Божьей. Это смерть, это воскресение, это разрушенное преисподнее, чтобы дать тебе сегодня возможность выйти наперед и сказать: «Я каюсь, прости меня, Бог!» В ад Сын Божий шел, чтобы ты вышел сегодня на покаяние, чтобы твои очи видели, друзья. И первое место я зачитывал у Луки по тщательному исследованию. Все сначала по порядку, достопочтенный Феофил, он все сначала по порядку, и он пишет слова Иисуса Христа. Вот то, о чем я вам говорил, будучи с вами. Вот, я бы хотел бы наше внимание, свои, наши очи обратить на эту частицу указательную, которая находится, вот она впереди предложения находится. Когда-то читая Библию, читаю Иоанна острый Патмос, и вот он увидел отверстие небеса, дверь на небе, вот дверь на небе, и голос прежний, голос уже говорил, к нему нужно привыкнуть, его нужно знать, и от чужих голосов нужно отвращаться, надо знать ясно, что Дух говорит церквям.
Вот дверь на небе. Знаете, пока я этой двери не вижу, я могу ее фантазировать, вот как блудный сын. Он там себе что-то определял, что-то думал, как он встретит отца, он какие-то планы строил. Но когда он встретился с отцом, вот все иначе произошло. Поэтому, когда ты стоишь возле чего-то близко, рядом, где не надо бродить умом, оно перед глазами находится. Я вспомнил, что такую дверь увидел когда-то, и лестницу на небо Иакова. Открываю Бытие и читаю, как там поставлен оборот речи. Читаю. И вот лестница на небо. И вот ангелы сходят и не сходят. И вот Бог наверху стоит. И вот Бог говорит Иакову. И вот Бог говорит, я не оставлю тебя. Думаю, чего ты так пишешь? Вообще ты грамотный человек. Мы как-то письмо где-то надо написать. Если там часто одно слово повторяется, мы пытаемся его как-то... Это же вернейшее пророческое. Думаю, здесь не может быть ошибки. Вот, вот, звоню до брата, говорю, брат, что это значит? Вот там... И он мне пишет. Он зашел в словари, и находит там три разъяснения. Это Ушакова, Ефремовой и Ожегова словарь. И вот что это вот. Три буквы и одно маленькое слово. Частица. Вот. Указательная частица. Указательная частица. Служит для указания на что-нибудь находящееся или происходящее перед глазами, или как бы перед глазами в данную минуту, указывает на наличие чего-нибудь. Ефремова. Употребляется для подчеркивания или усиления чего-нибудь, для выделения главного, существенного, того, на чем необходимо сосредоточить внимание, употребляется при выражении истинности чего-нибудь. И Ожегов пишет так. В начале предложения. Если эта частица стоит в начале предложения, употребляется для выделения того, на чем должно быть сосредоточено внимание, что оценивается как главное, существенное или безусловное, оставляя времена неведения. Бог ныне повелевает всем людям повсюду покаяться. Друзья, замечайте, что слышим. Мне сегодня рассказывают про другие церкви за границей. Если ты скажешь «покайтесь», тебя арестуют и посадят. Дорогие друзья, если ты обратишься в зал и скажешь, кто хочет оставить грехи, грешники, сегодня вас Бог ждет, посадят, откроют уголовное дело. Но сшедший с небес оставил нам слово вечное. Во имя Иисуса Христа будет проповедовано всем народам покаяние и прощение грехов. Вот что его жизнь и воскресение сделало. Дал нам новое время. И там пишет, я дал ей время покаяться. Самое существенное, самое главное сегодня, что происходит перед глазами здесь, в Сбуже, это возможность получить силу Божью ко спасению, приобрести наследство нетленное, неувядаемое, хранящееся силою Божию для нас, слава Богу. И это не твоя цена, это твое желание и твое хотение. Придет время и здравое учение, и мы уже о нем слышим. А Бог сегодня дает людям возможность покаяться, ибо будет день, который Он определил. И посредством предопределенного им мужа Он будет судить вселенную. Невзирая на законы этой вселенной, невзирая на их конституции, придет законодатель вечности. Придет законодатель вечности. Братья и сестры, сегодня Бог дает время покаяться. Безусловное, сегодня происходит перед глазами очевидное. И выходят люди сегодня, свидетельствуют, как просто. Столько томлений, столько мучений, а потом пришли. И я уверен, не надо было даже доживаться до гробов. Не надо было. Это не его промысел. Это наше жестокосердие. Но Бог пришел, чтобы не праведников, а грешников призвать к покаянию. И я думаю, Иаков видел. Говорили о том, что многие пророки, и праведники, и цари мечтали об одном дне, который мы имеем. И думаю, неужели это, они не могли на иных языках поговорить? Что-то тут не так. И Иаков видел Бога.
Но Бог стоял наверху лестницы. Там наверху. Что заставило его по этой лестнице спуститься на землю, где его будут распинать, а с земли уйти в преисподние места земли и на третий день воскреснуть? Вот. Дать явное время для покаяния. Вот когда был с нами, о чем говорил. Его заставила любовь оставить славу неба и сойти, чтобы дать нам милость и дать нам возможность обратиться от тьмы к свету, от власти сатаны к Богу и через веру в Иисуса Христа получить жребий и прощение грехов и жребий со священными. И если бы Христос не воскрес из мертвых, тщетна была бы проповедь наша, и вера ваша была бы тщетна. Но Христос воскрес из мертвых. И вот сегодня каждая душа имеет возможность обратиться к силе Божьей и наследовать вечное, неприходящее, нетленное наследие, хранящееся Господом на небесах. И если среди нас сегодня есть и люди, которые бы хотели покаяться, это время дал для вас Бог. Это время дал для вас Христос. Это время дал для вас Дух Святой. Силою Божию, промыслом своим, любовью своей и милостью своей. Я понимаю, это все ограждено, как всегда, для тех, кто хотел бы сегодня молиться о прощении грехов. И если такие люди есть, проходите сюда наперед. А мы, поднимаясь в молитве, ждем. Потому что это время отпущено Богом. Это не люди придумали. У человеков таких времен нет. Чтобы обратиться от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу, есть тот, который оставил эту лестницу и спустился на землю, чтобы дать нам время покаяться, чтобы вступиться силою Божию ко спасению всякого верующего. Какая у тебя там вера? Сильная, слабая? Но есть сегодня тот, который может умножить веру. Он есть начальник и совершитель этой веры. Дорогие друзья, здесь время ваше и ваша возможность сегодня обратиться. Это дало небо, это не люди придумали, это дарует для нас Бог. Вот то, о чем я говорил, будучи с вами. Вот дверь открыта на небе. Вот Бог сегодня зовет к себе. Вот существенное, безусловное, истинное. Перед очами твоими сегодня открыто небо. Сегодня родники воды живой открывают для тебя перст Божий. И рука, которую ты сегодня слышал, не коротка, чтобы спасать. Его ухо не тяжелеет, чтобы слышать. Он любит всех. Сегодня споры, как его имя. А он дал одно имя себе. Любовь, совокупность, совершенство. Мы сегодня не зовем конфессий, к деноминации. Мы сегодня зовем к Христу, к живому Богу и к силе Божьей, и к наследию нетленному, хранящемуся на небесах. Аллилуйя! Слава Богу! Здесь место еще есть. Торопитесь! Торопитесь, дорогие друзья! Как бы вы ни были далеко, сегодня время покаяться. Это воскресший дает не только торжество жизни над смертью, победы Бога над сатаною. Сегодня Он дает тебе время. Сделай правильное решение и правильный выбор в своей жизни. Другого времени, может, не будет. Я был в одном собрании здесь, на Ровенщине. Так братик один призывает, а все люди молчат. Звал. Скажу вам, мне аж надоело. Думаю, да сколько, видишь, никто не идет. А он не умолкает. Потом остановился. На следующем собрании забегает человек, прямо проповедь прерывает, говорит, здесь был один человек, вернулся домой, инсульт и все. Друзья мои, больше времени не будет. Что нас ждет завтра? Кто пойдет через эту пустыню? Ты сам ее не пройдешь. Но есть сила Божья ко спасению. Есть тот, кто не оставит и будет с тобою. Ты с камня воды напьешься. Ты в пустыне манну увидишь. Стол облачный и огненный проведет тебя. Без Бога спасения нет. Он и есть спасение. Человеком это невозможно. Бог сегодня тебя зовет. И ты слышишь ясно этот голос. Иди сюда, он здесь ждет тебя. Сестри, брати, молимся, Дух Святий працює. Я бачу, як спішать сюди люди, молодші, старші. Алілуя! Чуєш, спіши, Бог сьогодні дав тобі час. Це твій час, чуєш, кличе тебе. Проходьте, будьте чуткими, брати, сестри, чуєте? Когось Дух кличе, ви дайте можливість проходити.
Я пригадую, як в одному місці горів багатоповерховий будинок. На одному з балконів оказався хлопчик. Зібралась юрба людей, і всі кричали: «Скачи, скачи!» Але він цього не робив. Але той натовп побачив, біг якийсь чоловік. Це біг батько. Хоч вогонь піднімався все вище і вище, але той батько підбіг і крикнув: «Синок, скачи!» І він швиденько опустився вниз. І коли люди питали: «Чому, як ми тебе звали, ти цього не зробив, а як батько сказав, ти зразу скочив?» А він каже: «Бо я знаю, татові руки не випустять, чуєш? Може, в тебе все горить? Не маєш місця, чуєш? Руки батькові не випустять, він жде тебе сьогодні. Молися, брати, сестри, йде молитва. Це число зростає, чуєш, до твого серця стукає Бог. Сьогодні ще раз дає тобі можливість сказати: «Прости мене, Боже!» Алілуя, не упусти цей момент, пускайте там дівчата йдуть, пускайте, пускайте, одна за одною йдуть. Тут хлопці проходять, ще, чуєте, я бачу, Дух Святий працює там ззаді. Давайте можливість, може ти на дорозі, може десь ти далеко стоїш, але сьогодні кличе тебе Господь, спіши бігом, пускайте, пускайте там біжать. Будьте чуткими, брати, сестри, давайте можливість. Дух Святий працює, алілуя. Він сьогодні ось ці 4 години тут працював на цьому місці, він готував, він стукав, чуєш, як довго стукав до твого серця. Це його велика любов. Я бачу, як ідуть і плачуть. Чому? Дух Святий весну робить у їхньому серці, він міняє. Чи то весна приходить душу, алілуя. Слава Ісусу! Молимся, брати, сестри, хай Дух далі, Дух Святий продовжує далі працювати. І на молитву ми сьогодні воюємо за те, щоб порожнів ад, а небо поповнилось осенними. Спіши! Сьогодні йде запис на небі. Хай твоє ім'я, воно буде записане в книгу життя. Щоб ти не почув страшний голос, який прозвучить для багатьох: «Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний, я ніколи не знав вас». Але сьогодні його голос каже: «Прийди, прийди, прийди». У Біблії 1900 раз написано: «Прийди, прийди», чуєш, він каже: «Прийди». І ти маєш сьогодні право схилитися до нього. Ще я бачу, біжать, проходять, сестри, брати, молитва хай не стихає. Алілуя, Дух Святий робить працю. Я дивлюсь, навіть ззаді падають на коліна. Алілуя, слава Ісусу. Ще хто є, чуєш? Ти стоїш далеко, підіймай руку, тобі дадуть можливість пройти, може ти не можеш, підіймай руку. Чуєш, протяни її, візьме твою руку в свою, Ісус. Пускайте, там дівчата йдуть, пускайте, дайте можливість проходити. Ще проходять. Чуєте, брати, сестри, Дух Святий, він працює, він воскреший, він живий. Падають на коліна самі. Ідуть заплакані з лівого, з правого боку, брати, сестри, молимся. Щира молитва. Він шукає, Дух Святий сьогодні шукає тих, які гинуть, який він прийшов, щоб спасти і знайти те, що загинуло. Чуєш, не гинь далеко, не будь, як той блудний син, не ходи в далекому краю, голодний, обірваний. Може, ти докотився до свинячого корита, але ще сьогодні Дух Святий дає тобі можливість прийти. Ще дайте там можливість, дівчата проходять, ще, давайте можливість. Іде молитва, брати, сестри, молитва хай не стихає, хай Дух Святий веде. Ще йдуть, ще ми молимся, брати, сестри. Тут звершується праця Духа Святого, на це місце споглядає Господь. Я бачу зліва, справа, хлопці, дівчата, біжать, а ми молимся, брати, сестри, молимся, ще не всі. І я чую мені Дух Святий, каже, ще є такий. Чуєш, кличе тебе Господь, спіши. Кличе тебе, чуєш, де ти є? Не піди сьогодні, не примирившись з Богом. Це твій час. Ти не знаєш, чи ти ще повернешся додому. Але сьогодні Бог кличе.
тому столі, коли лікарі рятували, він повторював: добре, добре, що то було вчора. І життя його погасло. Нитка життєва обірвалась. Лікарі розвели руками. Все. Вона їхала до лікарні, приїхавши туди, питала: скажіть, що мій синок просив в останню хвилину. Що він казав, стояла мати, плакала: скажіть, що ж він хотів. Один з лікарів сказав, помираючи, він казав: добре, добре, що то було вчора. Що було вчора, ми не знаємо, він не казав. То було вчора, і вчора був на богослуженні, покаявся. Добре, що то було вчора, то є сьогодні твій день. Алілуя! Сьогодні Дух Святий кличе тебе, хто ще не встиг. Алілуя, і бачу, йде молитва, Дух Святий опустився на тих, які пройшли. То є твій день, добре, що ти зробишся сьогодні. Спіши! Пускайте там, з правого, з лівого боку. І де йде молитва, брати, сестри, хай не гасне. Хай Дух Святий розриває ті ланцюги, якими пов'язав сьогодні багато сатана. Щоб вони прийшли, схилились перед Господом. Написано, перед ним схилиться всяке коліно. Чує, схилиться всяке коліно. І сьогодні Бог тебе кличе, схились перед ним. Ще молоді хлопці падають на коліна, дівчата падають на коліна, брати, сестри, йде праця Духа Святого. Алілуя! За його перемога Голгофи, за його воскресіння воскресає надія. Давайте ще можливість проходити, ще спішать. Ще пускайте там хлопців, а ми йде, пускайте там, пускайте, молиться, брати, сестри. Алілуя, слава Ісусу! Уже більше 60 душ схилилося, але ще проходять, ще. Сестри, брати, іде молитва! Сьогодні ці імена записуються в книгу життя! Дуже поспіши, щоб твоє ім'я було записане в книгу життя! Не стій, байдуже, коли тебе кличе Господь! Це Він дає можливість! Спіши, ще проходять, спіши, щоб твоє ім'я було записане. Там справа пускайте, справа пускайте. Ось там пускайте того чоловіка, пускайте. Молимся, брати, сестри, молимся. Там того хлопчину посередині пускайте. Там з лівого боку пускайте, йдуть. Йдуть, брати, сестри, я дивлюся, як Дух Святий шукає. Бо він не бажає смерти грішних. Алілуя, ще пускайте там, ось посередині пускайте. Ще проходять. Ви чуєте, брати, сестри, як іде праця Духа Святого? Алілуя, це його місія спасіння, бо він прийшов спасати. Він прийшов рятувати ім'я Ісуса Христа. Хай будуть розірвані всякі окови ім'ям Ісуса. Алілуя. Тут звершується спасіння. Це картина, якої ніхто не може намалювати. Ніхто її не може відтворити. Коли йде примирення з Богом, це тільки робить Дух Святий. Алілуя. Ще там, ще спішать дівчата посередині. Давайте можливість проходити. Слава Ісусу. Там з лівого боку давайте можливість пройти. Ще з лівого боку. Іде ще проходять хлопці. Ще схиляються на коліна. Іде праця Духа Святого. Давайте можливість проходити. Ще з лівого, з правого боку. Алілуя, слава Ісусу! Слава воскресшому, той, який прийшов спасати. Пускайте, ще дайте можливість їм вперед проходити. Хай ще проходять, ще молимося, брати, сестри. Може, хтось ще є, ще чує, де я Дух Святий, ще є, ще для когось не чекає.
чекаємо, ще для когось чекає сьогодні Господь. Чуєш, тебе чекає, йди на зустріч з ним. Він тебе виглядає, де ти є? Бо ти останній сьогодні тут, він виглядає, ще падають на коліна. Це його велика рука милості рятує тебе сьогодні. Пастор, давайте тому можливість тому хлопцю пройти. Стомілась душа. Слова однієї пісні кажуть, пропустіть дня. Я увидіть хочу Ісуса Христа. Вони хочуть побачити Ісуса. Біжать. Слава Ісусу. Ще схиляються. Якусь велика армія вже стоять. Вже більше 80 схилилися перед Богом. Але ще я чую Дух Святий, каже, ще є такий. Тим ще йдуть. Ще йдуть, брати, сестри. Алілуя. Хай Бог спасає. Пускайте там посередині чути, кричить душа. Поранена. Але її рятує Бог. Алілуя. Слава Ісусу. Ще проходять, ще, брати, сестри. Іде робота Духа Святого. Це його спасаюча рука протягується. Ще підходять. Слава Ісусу. Невимовна радість на небі співають хори ангелів. Достоєн прийняти славу. І написано на подвиг своєї душі. Він буде дивитися з задоволенням. Він сьогодні дивиться на подвиг своєї душі з задоволенням. Бо ще проходять, ось там пускайте. Ще схиляються перед Богом. Ще схиляються, слава Ісусу, заплакані очі. Чому? Весна приходить душу. Дух Святий рятує. Слава Ісусу. Молимося, брати, сестри, молимося. Ми зараз за цих всіх людей молимося. Може, хто ще не встиг пройти, піднімай свою руку. Уже 9-й десяток закінчується. Це число закінчується 9-го десятка. Хто ще? Ще 3 душі до 90. Хто ще не пройшов, будь ласка. Ми чекаємо. І зараз будемо звершувати молитву за них. Чуєш? Війди в ковчег, поки відчинені двері. Ти чуєш рух святої живої води. Жива вода життя дає. Ще пускайте, ще йдуть. Вони доповнять це число. Поки двері відкриті. Справа з лівого боку, зсередині йдуть. Йдуть доповнити це число. Ще там проходять, давайте, може, ще чуєте, доповнюється в це число, слава Ісусу. Десятий десяток зростає, ще схиляються, брати, сестри, це праця Духа Святого. Слава Богу! І що і тут люди, браті і сестри, ми говоримо, що от там є вже сотня почти, а Христос говорить, отця обителей много, там мільйони в місяця, там нельзя було сосчитати в білих одежах. І це вся робота воскресшого і живого Бога. Это его время покаяния. Это он оставил там наверху, на высоте небес и сошел сюда миловать и спасать. Ибо любит миловать Спаситель наш Бог. Слава Ему! Еще и тут люди. Проходите, братья и сестры, проходите, дорогие друзья. Не шутите с вечностью. Один брат сегодня, он трудится в церкви, уже служитель. Мать верующая, и часто ему говорила, покайся. А он говорит, мама, я знаю, как прожить. Я могу прожить и без Бога. Мама кивнула головой и сказала, сынок, сможешь, но не вздумай без Бога умереть. И он говорит, я в ту секунду стал
верующим человеком, как свою вечность просто и будущность без Бога представил. Дорогие друзья, сегодня не просто прощаются грехи беззакония. Сегодня из приходящего, из тленного Бог делает нетленное и силою Своею будет проводить наследие, ибо не ангелом Бог определил будущую вселенную, а про человека сказал: вот мои наследники, и здесь должна быть работа Божья во все дни жизни твоей, и претерпеть надо. Без двух человек сотня, без двух человек сто, и вот еще идут. И я знаю, у Бога есть полное число для язычников, сколько их будет, но войдет полное число, и Бог сделает свою работу, где бы ты ни был. Рассказывали, ехали на одно богослужение, слепой стоял возле дороги, и не знали, как, куда его взять, все было заполнено. Возвращается назад от служения, больше 100 километров были, он скачет на дороге зрячий. Бог видит всех, и сегодня ты не спрячешься или за забором, или в массе людей. Бог видит твое сердце и стучит в него. Время пришло, приблизилось царство, исполнилось время, покайся и веруй в Евангелие, и спасена будет душа твоя, а та сила действующая, могущественная, Божья сила, даст тебе несравненно больше, чего просим или помышляем. Где тут еще один, и будет 100? Где тут еще один, и будет 100? Тебя Бог ждет, или одна, разницы нет. Бог есть творец твоей души. Господь хочет поставить сегодня покаяние и спасение перед твоими очами, чтобы все тело и внутренность твоя была чиста. Идут еще. Аллилуйя, слава Богу. Дорогие друзья, это единственный момент в богослужебной практике. Я не знаю, как у кого, когда я не хочу начинать молиться, а ждать, чтобы еще одна душа, чтобы еще кто-нибудь. Всегда тороплюсь помолиться за пищу, за больных. Но это тот момент, когда оттягиваю молитву. Это может еще кто-то. Вот там уже убеленные сединой идут, и вы не лишние для Бога. Дорогие друзья, когда-то преступник, ни одного часа нет добра сделать. Только сказал: вспомни обо мне в твоем царстве. И ответ Творца Вселенной сказал: ныне будешь со мною в раю. В раю за что такая милость? Ни за что. Просто любит миловать Бог и дает просто и без упреков. Слава Богу. Да не один тут уже пришел. Слава Иисусу Христу. Это подвиг души его, на который он смотрит с довольством. Это то, для чего посылал его Отец. Взыскать и спасти погибшее. Мы там на GPS адрес забили в Збужа. Не показали спутники. А небо бачить тебе тут сьогодні в Збужі. І душу твою бачить. І спасає тебе сьогодні Бог. Дарує тебе покаяння в життя. І що й тут, молодежь? У вас життя впереді. Живіть з Христом. І живіть з Христом. Он є життя. А якщо життя Христос, будь уверен, смерть приобретення. Це не потеря. Це не розочарування. Це більше, ніж... Вже 108, ще 2 треба, щоб було 110, а буде 118. Думайте, брати і сестри. У Отца обителей много. Друзі, это не мы зовем. Хочеться ще подождати, потому что помолимся, скажем аминь, и все. Дорогие друзья, проходите сюда. Есть ще, хто хоче неба, а не пекла. Є ще люди мудрі на Україні. Є люди ще розумні. Ще не все знищив ворог в душах. Є ще чутливі серця до Бога, до неба, до насліддя нетлінного на небесах. Слава Богу! Чому ти й дитині каєтесь? Бо хоче неба, хоче Бога, хоче того, який руки не випустять. Слава йому по віки віків. Алілуя! Аллилуйя! Слава Богу! Браті і сестри, жив Господь Бог! І що йдуть? Дорогі друзі, аллилуйя! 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 Бог ждет, и мы ждем. Небо зовет, и мы повторяем. Он Альфа, Он Омега. Он производит хотение и действия по своему благоволению. Здесь Бог на этом
месте, а я и не знал. Это не нам придумалось, это не на сердце просто нам положилось. Это Он предопределил прежде сотворения мира. Еще идут юноши, еще идут юноши. Как хочется, дорогие друзья, чтобы эта территория увеличивалась. Он для этого приходил страдать, чтобы дал время покаяться. Еще идут братья, еще идут молодежь. Слава Богу! Да, сегодня страшные вещи. Ще два не хватає, вже 118. Сьогодні піднімають враг індустрію. І комп'ютер, і інтернет в очі лізе, і поліфонія в уші. Но є Євангелія царства, грядущого на всю вселенную. І вона сьогодні розрушає тіла дьявола. Ібо є Бог, хазяїн этой, і автор этой Євангелії. Это такой творец, когда не было ему советников. Он написал книгу без совета человеческого и написал главному герою смерть, чтобы аудитория его читателей имела жизнь вечную, слава ему. И сегодня в эту вечность дополняются души человеческие с покаянием, с приниманием, с принятием Иисуса Христа в душу и в сердце свое. Не пожалеет такая душа, не пожалеет такая душа. Аллилуйя, слава Богу, слава Богу. Ще один і 120 буде. Як би хотілося, кликали б до ночі, щоб ще один і 1200 щоб було. Бо це Божий промисел. Він дбає, він хазяїн життя. Він не хоче ні одної смерті грішника. Слава йому. Це його серце. Вже є ще двоє. Слава Богу. Слава Богу, браття. Жив Господь. Жив Господь. Слава Богу! Друзья, друзья, кто есть, кто слышит, кто думает в сердце своем, быстрее избавься от одной мысли, или-или, скажи ему «да», «да», и ты услышишь, «да» укрепит тебя, «да» утвердит, «да» благословит, «да» усовершит, у него нет для тебя слова «нет», у него только «да» и «аминь». Даяний добрых, даров совершенных небо приготовило надеющимся на Него. Слава нашему Богу! Слава нашему Богу! Мы идем в молитве к Богу, к тому, который пришел, чтобы простить грехи, взять немощи и дать долю. Сколько там записок? Долю просят. И я знаю, что все то писалось с верою, а верующие и надеющиеся на Него не постыдятся. Мы поднимаем голос, як сьогодні чули, горливу молитву, щоб Бог імена братів і сестер наших викреслив із пороху, викреслив із пекла, написав в небі, в книзі життя, і ніколи звідти не згладив їх. Амінь! Амінь! Алілуя! Слава тебе, Бог наш! Да будет благословенное имя Твое, и хвала Тебе, да пребудет вовек. Господи, от начала служения нашего мы просили не нам, имени Твоему дай славу. И эти склоненные колени, эти слезы, Господь, это подвиг души Твоей, это слава Господа нашего Иисуса Христа. Это результат Евангелий, когда проповедуется покаяние, прощение грехов, наследие нетленное, сила Божья ко спасению. Это не наше, это Ты, и с Тебя тобою, и к Тебе. Благослови каждую душу и каждое сердце, прости грехи беззакония, очисти от умышленных удержи, дай долю, дай им судьбы, Господь, будь мудрым советником и скорым помощником, научи их поднимать взоры к небесам, откуда приходит помощь, где проповедуется слава Твоя, и о делах рук Твоих вещает твердь. Это зрение не подведет, когда всматриваемся в небо и в Творца. Господи, благослови, впиши их имена в книгу жизни, разреши нужные проблемы и укрепи, утверди их стопы на пути новым и живом, который приведет их в то вечное небо, Господи, к престолу Твоему. А мы благодарны Тебе, Бог наш, за то, что Ты производишь и действуешь, за то, чему мы свидетели, Господь, живая Евангелие Твоя и живой Бог есть среди нас. И Ты сказал, вы свидетели всему. И мы сегодня видим, Господь, как живое Слово Твое меняет сердца, забирая плотяные, забирая каменные, дает плотяные, когда дает временную статус вечного и неприходящего. Это Ты, Бог, это Голгофа Твоя, это подвиг души Твоей, это сила воскресения Твоего. Благослови всю церковь Твою, всех, кто здесь есть на месте все
всех нас и каждого в отдельности. И благослови, Господь, Твоими благословениями. И даруй нам те чуткие сердца и внять тому, что мы сегодня слышали. Поднять молитвы и моления, Господь. Ибо изыдут ангелы и будут отделять злых и среды добрых. Лопата Твоя в руке Твоей, и Ты будешь очищать. Господи, ангелы не придут. И Ты с лопатой не зайдешь только на одно служение. Это на молитвенное служение, Господь, где всем сердцем и всей душою стремятся к Тебе. Туда несущийся сильный ветер и языки огненные придут, чтобы укрепить и утвердить преданных Тебе. Мы благодарны Тебе и славим Тебя, поклоняясь Тебе, наш милосердный Бог, Отец и Дух Святой. Аминь. Ви знаєте, брати і сестри, є в мене одна така велика проблема. І слухайте. Одна мати, знаєте, як ота, що ходила до судді неправедно, дзвонить постійно мені. Я це вчора телефонувала і плаче. Брате, знемогла. Серце вже моє здає. Не можу дивитися, син гине. Вона з Вашингтона, з Америки, постійно телефонує. І просить, і вчора, тільки не забудьте, попросіть народу, хай там помоляться за того Сергія. Чуєте, за мого сина. Брати і сестри, помолимося чи ні? Щоб Бог спас його душу. І ще багато. І сьогодні навіть телефоную з других штатів, з Америки телефоную. І навіть отут сижу і чую, в кишені гудуть телефони. Ну, глянув, підніміть телефон. Це пишуть смски, підніміть. Бачать, що я не відповідаю. Пишуть, слухайте, нужда, помоліться, бо біда. Там помирають, там в тяжкому стані, ми зараз будемо молитися. Брати і сестри, саме перше, я попрошу, скажіть кожний те ім'я Сергій. Ото зараз помолився. І всі, хто має потреби тут за спасіння. Ви знаєте, яка то радість прийде, син скаже, мамо, я покаявся, обніме маму. Відбулася зустріч з Богом. Хто нуждається, щоб Бог спас його рідних і близьких? Підніміть руки. Тримайте їх. І зараз молимося. Брат Саша, звершу цю молитву. Молимося, брати і сестри.
Отче, і спаємо на главу дощ, алілуя, амінь. Господь наш, ти бачив, ти підняті руки, Господи, в тому зібранні за спасіння рідних, близьких, Господи, почуй ти всі моління наші, Ісусе добрий. Ісус, ти, Боже, чув не одну вже молитву з наших усланих, Боже, і ще одна молитва в селі збуж за їхнє життя. Господи, спаси їхні душі. Арфара, мене біде, греби, дерешені, реберегла, Боже, ти бачиш там того Сергія в Вашингтоні, Боже, спасай душу, реберегзе, спара, мене на реберегла, Аба, Отче, Ісусе добрий, ти знаєш, як помогти, як вийти на зустріч, Аба, Отче, скам, пара, мене глава, дешати, мене Боже, як спасти, на якій дорозі зустріти, Боже, спасай душу, а Боже, кожного із них, ми просимо Тебе, Отче, ім'я Ісуса Христа, Господи, ти бачиш на руках моїх братів ті записочки, які були записані, Господи Ісусе, нашими братцями. Ісус, ти може бачити поточені підняті, Господи, нехай буде воля Твоя на уздоровлення, на спасіння, на життя, Ісус, скрампана Баратаудиш, хай всяка хвороба відступається, а Боже, в ім'я Ісуса Христа із Назарету, армадана мене чаді ребалегнаудиш, вірність Твоя велика, я ребалегнаудиш, Боже, нехай буде милость Твоя положена, хай хвороба раку відступається, а Боже, хай всі органи тіла працюють нормально, Твоїх дітей, які кличуть до Тебе за поміччю, дай милость Твою, Дух Святий, армадана мене клаудиш, Боже, і ми Тебе дякуємо, що Ти почув нашу молитву, Ісус, слава Тобі, алілуя, що Ти був присутній в тому зібранні, слава Тобі, алілуя, слава Тобі, залишся Ти з нами на всі дні життя нашого, Тобі нехай буде вічна слава навіки, амінь. Слава Богу! Брати, сестри, хто нуждається в уздоровленні? Тут є присутні, підніміть руки. Опускайте. Ви знаєте, багато дуже хотіли свідкувати. Навіть підходив до мене один батько, каже, ви знаєте, були молились на тому служінні в дитини, щось було з ногою, коротша нога, ну і в такому стані. І після тої молитви Бог зробив чудо. Де той батько? Є він десь тут, може, близько? Є, піднімі руку той батько, де він є? Бо підходив до мене, я хотів би засвідкувати. І таких багато підходили, просили, ми хотіли б засвідкувати, що зробив Господь. Зараз будемо молитися, наша молитва за тих, хто є тут больний. Піднімайте руки. А другу кладіть на больне місце ваше. Іменем одну вверх, а другу на больне місце. Жив Господь! Амінь! Молився, брати і сестри, Він присутній Духом Святим, спасає, ісцеляє і хрестить Духом Святим. Це Він, це Його місія. Молимося, брати і сестри, служителя, підніміть руки, благословляйте народ іменем Ісуса. Іменем Ісуса Христа ми наказуємо всяка неміч і дух хвороби вийти з того тіла і зганяємо бездну іменем Ісуса Христа. І повеливаємо всякому духу болезні оставить іменем Ісуса Христа. Випусти їх на свободу. Іменем Ісуса Христа біль вийти з внутрішніх органів спини. Серце стань здорове, голова стань здорова і всі внутрішності во ім'я Ісуса Христа. Всякий біль залиши, не докучай іменем Ісуса Христа наказуєм і запрещаєм сатана руйнувати той храм, який належить для Ісуса. Алілуя! Хвала Тобі, Господи! Прослав Твоє ім'я! І всі ті, хто чекали, Боже, яви Твою славу для слави Твого імені, Отець, Син і Дух Святий. Амінь! Давайте ще раз скажемо слава Богу! Слава Богу! Брати і сестри, ми ще раз переконуємося, який добрий Бог. Вчора дощ, цілу ніч дощ, і то такий лив. Я дивлюсь 7 годин ранку, дощ. Але я знаю, тисячі людей молились. Скільки мені поступало дзвінків далеко з океану і тут з Європи. Слухайте, ми молимося за той день.
Навіть є такі старенькі люди, каже, ми не можемо бути на служіння, брате. Ми вашими служіннями живемо, бо ми дивимося диски. Це є для нас живий хліб. І ми молимося про ті дні, і чуєте, жив Господь. Не краплі не впало ні на кого, правда? Жара була, кондиціонери Господні сьогодні дули, так? Щоб ніхто не спарився, щоб нікого не спекло, щоб обличчя не згоріло. Це його милість. Є нам за що подякувати Богу чи ні? Я ще раз переконую, що він живий і милуючий. Амінь. Молимося, дякуємо Богу за всі благословіння за цей день. Дякуємо, Ісус, за Твою ласку і милосердя, яку Ти являєш до Твого народу. Слава Тобі, Господи! Твоє ім'я хай прославиться. Тобі єдиному складаємо подяку, бо вона належить тільки для Тебе. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.